Веселі колядки, щедрівки і побажання лунали зі сцени зали будинку культури у виконанні учасників фестивалю. А серед глядачів були і найближчі – батьки та друзі. Сьогодні тут присутні і колядують вихованці дитячих садочків і учні перших-четвертих класів загальноосвітніх шкіл із Великого Бичкова, із таких сіл румуномовних, як Біла Церква, Середнє Водяне, із села Верхнє Водяне, з Водиці, селище Кобилецька Поляна, із ближніх сіл Лух, Росішка, Косівська Поляна. Виступає сьогодні 15 дитячих садиків, а також 15 загальноосвітніх шкіл, колядницькі колективи. Дуже колоритний, гарний фестиваль. Для багатьох учасників фестивалю це перший досвід на великій сцені, який поєднав дитячу майстерність із вмінням зберігати та відтворювати народні традиції. А методисти запевняють, такий фестиваль – це досвід і стимул творити далі. Вже 8-й раз у нас в Рахівському районі проводиться Вифлеємська зірочка. Всього в районі 34 дошкільні заклади. Майже всі беруть у цьому фестивалі, у нас кожен рік участь. Дуже задоволені батьки, дуже стараються не тільки батьки, колективи педагогічні, так само батьки, які шиють для дітей в ці дні різні костюми. Костюми національних меншин, румунської меншини, костюми наших бетлегемів, які є на Рахівщині. І всі беруть активну участь у проведенні цих свят не тільки педагогічні колективи, але навіть батьки. У різдвяні цінності поринають і старші, і зовсім маленькі. Одні на сцені, а інші в очікуванні хвилюючого моменту, виступи яких в результаті порадували глядачів, подарувавши всім незабутній різдвяний настрій. Діти зуміли виразно донести значення свята Різдва Христового, звеличити красу та багатогранність світу. Та не тільки на малечу зійшло світло Вифлеємської зірки. Від виступів у захваті були і гості заходу. Ми вже 8-й рік, як ми беремо участь у фестивалі. Разом з усіма присутніми дружними оплесками вітали юних колядницьких колективів. А після завершення кожного виступу учасники були нагороджені солодкими та цінними подарунками від народного депутата України Василя Петьовки, які вручав помічник народного депутата Михайло Штивко. Зараз цей конкурс проходить без журі, без конкурсу, а просто як фестиваль. Дітки колядують і вони завжди чекають цього свята, тому що це для цього краю це головне, я думаю. Тому що цей край, Гуцульщина, Рахівщина, вона має свою автентичність, свою традицію. І це дуже, дітки чекають, коли вже настануть ці свята. На Вифлеємську зірочку діти Рахівщини чекають з таким же нетерпінням, як і на Новий рік та Різдво Христове. Як і зимові свята, цей фестиваль приносить не тільки радість, а ще й купу подарунків. Врешті різдвяний фестиваль «Вифлеємська зірка» перетворився на яскраву та незабутню подію, яка об'єднала дітей та дорослих навколо одного з найбільших християнських свят – Різдва Христового.